Шановна телегромадо, милі брати у служінні слова, церковні служінні, сестри і брати доспілі, діточки, молодь, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогодні ми святкуємо велике церковне господське свято, праздник Преображення Господнього. І цей праздник у простолюді називаючи Спаса. Це дуже гарне слово, тому що в Ісусі Христі церква пізнає свого Спасителя – Спаса. Але до цього слова долучились і інші елементи для того, аби краще десь пояснити, долучились сезонні елементи аграрного середовища. І завдяки ЗМІ, якраз хочу сказати, каналам засоби масової інформації, популяризується трошки інакша і не цілком відповідна сторона цього свята. Тому що дедалі ми більше чуємо спас яблучний, спас виноградний, спас медовий. І потім деколи люди запитували, звісно, і мене як служителя, а яка різниця між спасом яблучним і спасом медовим? І для того, аби оцей вир непотребу відсідити і перестати говорити на оцій мові аграрних понять, я так сказав, ніякої різниці, так як і різниця між спасом горіховим і спасом плодово-ягідним. Не треба прив'язувати оце свято якраз до фруктів, до меду і так далі. Справа в тому, що колись дійсно під час так званого вшанування макавейських мучеників освячували мед. І оскільки починається Спасівка, піст називали спас медовий. А на Преображенні Господні освячуються фрукти. І аби людям легше було, казали спас яблучний. Ну, у нас достигають не лише яблука, але й груші, і виноград. І тому я би хотів, аби ми з цього компоту вже виходили, і макавейських мучеників, коли ми вшановуємо, називали макавейськими мучениками. А коли ми вшановуємо такий великий праздник, як Преображення Господнє, аби ми його, і особливо прошу тих, які висвітлюють в засобах масової інформації, називали дійсно Преображенням Господнім. І зараз йду до першого джерела, бо перші три євангелісти дуже докладно описують цю подію, як Господь преобразився на горі. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як ти хочеш, розташую три намети. Один для тебе, один для Мойсея, а один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав. Слухайте його». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не жахайтесь». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Мені, брати і сестри, що побачили учні? Учні, які постійно ходили з Ісусом Христом, побачили переображення, тобто інший образ. Побачили божество, побачили славу Божу. І зараз питання: а де ми можемо побачити славу Божу? Милі мої, ми її можемо побачити повсюду, але найбільше ми в дійсності можемо побачити в житті церкви. І дехто може не погодитись, скаже: «Я маю дуже поганий досвід з одним священником, і я сумніваюся, що там є ота слава Божа». Дехто скаже: «А я з дяком», а дехто скаже: «А я з ревною вірницею або вірником». Милі мої, для того, аби дати відповідь, чому такі різні досвіди, бо дехто може сказати: «А я відколи почав слухати Слово Боже, відколи я почав молитись, відколи я почав жити церковним життям, моя родина переобразилась. Я перестала сваритися своїм чоловіком. Мої діти почали більше пильнувати на клімат такий духовний в домі». І так далі. Бачимо таку полярність у таких опініях про церкву. Для того, аби пояснити, чому ці поняття про церкву кожного з нас такі різні, я б привів дефініцію великого богослова Карла Ранера, який сказав так про церкву: «Церква – це свята грішниця».
так як не помилився. Свята грішниця. Чому свята? Свята, бо там є Божий елемент, надприродний, світлий, одобряючий і облагороднюючий елемент. А грішниця чому? Тому що ми, люди, уловні, грішники є в ній. І тепер дуже залежить, що людина шукає у тій церкві. Аби краще зрозуміти, що людина може знайти в церкві, я привів, до прикладу, двох комах, які приблизно за величиною одинакові, але за своєю сутності дуже відмінні. Це муха і бджола. Скільки багато квіток не було, муха завжди знайде своє поживне середовище і знайде багнюку. Скільки б багнюки не було навколо, бджола буде шукати оту квітку, можливо, вона буде єдиною десь, для того, аби сісти на неї, набрати пилку. Отак і ми десь, на жаль, інколи відображаємо життя церкви у призмі тої мухи. І слава Богу, що хтось бачить його, хто бачить бджола у кольорових тих іпостасях. Ну і сьогодні хотів би на завершення привести такий приклад, коли ми охрещуємо дитинку. Я часто маю зробити поздоровлення в імені церкви і кажу, коли Бог сотворив небо, землю, казав, що все добре. Але коли людину сотворив, Бог казав дуже добре. На відміну від цього, Бог казав, людина, як було створене, Адам і Єва, відмінники. Відмінник і відмінниця. Ну і що робить хрещення? Кожен з нас народжується, на жаль, після первородного гріха не дуже добрим або задовільно добрим. Хрещення повертає в оцінку дуже добре. Я потім звертаюся до матері і кажу, матусю, зараз у вас на руках відмінниця або відмінник. Ви би хотіли відмінника або відмінницю на місяць, два, три, рік або трошки довше. Ну і майже всі кажуть на ціле життя. Кажу, є це можливо, але при одній умові, коли є середовище Боже. Тому Господь в день переображення показав своє божество, славу. Можливо, це середовище Боже не завжди показується таким у нашому житті славним. Але бажаю всім нам середовища Божого, бо лише в ньому можна бути відмінником і відмінницем, іншими словами, досконалішими в житті. Бажаю переображення Господнього в наших серцях. Воно нам може допомогти з користолюбства перейти у безкорисність, з темних куточків нашого життя до світлості, миру і любові і дійсного духовного переображення, брати і сестри, з Богом.